Небезпечний пікнік. Під Черкасами відпочивальники підпалили ліс і втекли. Про це повідомляють у прес-службі Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Інцидент трапився напередодні поблизу санаторія України. Задимлення виявили рятувальники за допомогою камер відеоспостереження. Через сильні пориви вітру вогонь швидко поширився територією та охопив півгектара. Пожежу гасили відразу дві бригади вогнеборців.